Вітаю всіх. Чесно, не хотів записувати це відео, але зустрічаючись все частіше і частіше з чеськими роботодавцями, вирішив записати це відео і поділитися з вами основними причинами, чому на даний момент чеські роботодавці не хочуть працювати з українцями. Відразу хочу сказати, друзі, не треба це сприймати буквально до кожного, до кожної людини, яка приїхала сюди по візі захисту, по робочій карті, хто зараз перебуває, знаходиться в Чехії. Це загальна інформація, тому що є люди, які приїхали і виконують ті обов'язки, які перед ними стоять, а є люди, які цього просто не роблять. Тож буквально не треба все це сприймати, але я поділюся цією інформацією і основними причинами, чому чехи не хочуть працювати з українцями. Тож, від вас, як завжди, вподобайки, підписка, хто цього не зробив. Погнали! Чесно кажучи, є дуже багато причин. Я вибрав тільки основні причини, які мені озвучували постійно на різних нарадах, на різних поговорах. Перша причина – це адаптація та знання мови. Я розумію, що тут можна сприймати цей пункт як дуже широко, але основний момент, що є люди, які за півтора роки перебування в Чехії взагалі не вивчили базових знань з чеської мови. Я розумію, що тут комусь це потрібно, комусь це не потрібно. Хтось працює на якійсь роботі, де взагалі ні з ким не розмовляє. Хтось працює на роботі, де потрібно багато розмовляти, де потрібно пояснювати якісь моменти чеською мовою. Але, друзі, за перебування таке довге тут, в Чехії, потрібно знати базові знання. Не тільки агой, насхле і добрий день, і так далі. Але ще якийсь словник потрібно, щоб у вас був. Це дуже-дуже важливо. Тому що багато вакансій, де зараз уже чеські роботодавці хочуть, щоб люди знали елементарну якусь базу чеських слів, щоб з ними можна було про щось домовитися, пояснити той чи інший процес і так далі. Тобто, ось такі моменти їх дуже-дуже-дуже лякають. І, знаєте, я завжди проводжу аналогію з собою. Чому нам, тим людям, які приїжджали там 4 роки назад, 5, 6, ну, неважливо, по робочим картам, це було важливіше, ніж тим людям, які приїжджають зараз в період війни. Я розумію, що прекрасно розумію, що зараз ви почнете писати і казати, що ми сюди не хотіли їхати, це все війна почалася і так далі. Тобто вас ніхто там не заставляв сюди їхати і ніхто вас не заставить вчити мову. Так, це дійсно так. Я з цим повністю погоджуюсь, ніхто нікого не заставляє, але вибір було зроблено. І для кращої інтеграції, і для кращого існування в тій чи іншій країні треба вчити мову. Вас ніхто не заставляє її вчити прям досконально, знати всю граматику і так далі. Просто елементарна база слів, яка потрібна. Для того, щоб комунікувати. Не тільки на роботі. В лікарні, в магазині, на вулиці, в транспорті, в суспільстві взагалі. Щось спитати, як пройти, як приїхати і так далі. Тобто ці моменти – це важливо. І не мені вам розказувати, що це важливо, тому що ви це все прекрасно розумієте. Це перший основний пункт – адаптація та знання мови, яка на даний момент, звичайно, це не стосується людей, які тільки приїхали в Чехію, це до вас ніяк не може стосуватися, тому що ви тільки приїхали і ви тільки починаєте свій шлях. Але є люди, я знаю особисто, які за півтора роки змогли досягнути багатьох результатів в плані вивчення мови і зараз отримують дуже круті вакансії.
Є люди, які зробили свої бізнеси, і також зі знанням чеської мови, тому що треба відкривати живність, треба домовлятися, розмовляти по якійсь базі. Звичайно, є в когось помічники, які допомагають, перекладають і так далі. Але також повинно бути цікаво тим людям, особливо які роблять собі бізнес, треба розумітися і знатися в законах чеських, щоб сплачувати правильно ті податки і так далі. Це дуже-дуже важливо. Наступний пункт. Він буде стосуватися роботи. І взагалі я хочу сказати, що все це, всі ці пункти, вони стосуються в основному роботи. Тож не треба зараз перекладати на інформацію на чехів, які поводяться з вами в якось суспільство і так далі. Тут все про роботу. Наступний пункт – це дисципліна на роботі. Що тут мається на увазі? Тут мається на увазі запізнення на роботу. Тут мається на увазі поведінка на роботі. Телефони, які є заборонені, користування телефонами заборонені, або не можна знімати якісь процеси роботи. Жувальна гумка також. Ну, тобто багато таких моментів, які є в кожному виробництві, в кожному підприємстві, заборонені, але люди знаходяться на співбесіді, їм навіть в картинках все це показують, вони все це бачать. І потім на наступний день ідуть і знімають, наприклад, TikTok, якісь викладують все це туди, і просто задається питання. Ви не були на співбесіді? Я розумію, що ви там не розумієте чеської мови, але навіть в картинках, коли показано, що не можна нарисований, намальований телефон зашкритнутий, закреслений, тобто це вже означає, що не можна. Тому що кожна фірма в основному в Чехії забороняє показувати свою продукцію, як вона виготовляється і так далі. Ну, це все прописано в кожній фірмі свої правила. Але на це треба звернути дуже велику увагу, тому що не подобається чеським роботодавцям, коли ви себе якось так, особливо в перші дні, поводите не досить коректно. Це просто зневага з вашої сторони, хто так робить. І цього не треба робити, будь ласка. Це дуже-дуже також важливо. Третій пункт – це відсутність стабільності і дотримання робочих правил. Цей пункт також можна, знаєте, так широко розглядати. Чого саме широко? Тому що основний момент тут, на який ставився акцент, це той пункт, що по цій візі захисту люди мають досить такі вагомі правила, можна так сказати, вагомі переваги. Ви можете спокійно міняти роботу, але при цьому треба дотримуватися правила, відпрацювавши таких 2 місяці, які потрібно відпрацювати. Це стандартний закон, який є в Україні, який є в Чехії. В Україні, я пам'ятаю, там було 14 днів або за домовленості. Тут також все це є, але не можна робити так, що вам не сподобалося, особливо це стосується тих людей, які працюють на агентурах, щось ви там вирішили для себе і просто написали з смс-ку, що я не виходжу, мені треба поїхати в Україну по сімейним обставинам. Так це не робиться, розумієте? Тому що дуже-дуже багато робиться для тих людей, які влаштовуються на цю роботу. І люба робота, яку ви бачите в вакансії, це треба провести дуже велику роботу, домовитися з роботодавцем, домовитися за те, щоб вас прийняли, взяли, зіставити договори і так далі. А ви просто берете і кажете, я не хочу виходити. Так не можна робити, тому що цією поведінкою ви показуєте, що вам все рівно. Вам все рівно на роботу, вам все рівно на виробника, вам все рівно абсолютно на все. Так не можна робити, і не мені вам розповідати, чому так не можна робити. І це дуже вагомий аргумент від роботодавців, тому що вони розуміють, що їм потрібна, наприклад, на завтра людина, але вона взяла і не вийшла, тому що в неї є якісь важливіші обставини, ніж та праця, по якій ви заключили договор з роботодавцем, і ви повинні виконувати якісь обов'язки. Звичайно, якщо ви написали заяву на звільнення, то ви повинні відпрацювати якийсь термін, щоб роботодавець знайшов на ваше місце якусь іншу людину. І так далі, розумієте? Це стандартна база, стандартні правила, які потрібно дотримуватися.
Також наступний момент, який стосується багатьох біженців, це те, що багато людей не цінують просто елементарної допомоги та хочуть все і відразу. Ну, як це також трактувати? Чому не цінують? Тому що багато людей приїздить сюди, вони не враховують те, що та людина, яка займається оформленням їхніх документів, допомогою в оформленні їхніх документів, також витрачає кошти, також їде з ними в той час, коли їм потрібно знаходитися в тому чи іншому центрі КЦПУ. З ними це все проходить, розказує, витрачає свій час і багато-багато чого. Головну задачу вони виконали, отримали цю візу безкоштовно, жодної копійки ніякої не заплатили. За них все зробили, їх скрізь повозили, покатали, все показали, все підписали і все, на цьому кінець. Ну так також, як вже розказував в попередніх відео, такого робити не треба. Це дуже-дуже погано, і вже в наступних моментах людям, яким потрібна дійсно буде допомога і в роботі, і в оформленні візи, просто такого робити не будуть. Або будуть робити за гроші. І все. Тобто можливий такий варіант. Ще один пункт, на який хочу звернути вашу увагу, це те, що дуже багато людей хоче відразу велику зарплату, при цьому вони нічого не вміють і нічого не хочуть робити. Ну, це такий, можна сказати, жартівливий пункт. Звичайно, я розумію, що таких людей мало, але вони є. Є такі люди, які спочатку погоджуються, наприклад, на зарплату там 135 корун, ідуть, працюють, а потім десь побачили, що десь 200 корун є, і просто, або там 180, і просто такі, хочу сюди. Кажуть роботодавцю своєму, що я не хочу тут працювати, тут мало платять. При цьому він не знає чеської, наприклад, або вона відмовляється виходити на наступний день. Кажуть, або піднімайте зарплату, або я звільнюсь. Так не можна робити, чесно скажу. Ну, це вже, якби, знаєте, таке як вимагання чогось такого неможливого. Я розумію, коли ти щось добився сам, вивчив мову, отримав якусь спеціальність, ну то і ще пішло так. Але ж також не забувайте, якщо ви приїхали, наприклад, на якусь агентуру, де там платять максимум, наприклад, 150 корун, то вони більше вам платити не зможуть, розумієте? Це якщо ви отримаєте, наприклад, вакансію напряму від якогось заводу, які зараз, на жаль, вже не беруть по візам захисту напряму, тому що вони не хочуть заморачуватися з цими пунктами, які я назвав вище. Тому що вони не хочуть нести відповідальність за ту чи іншу людину, бігати за нею, вмовляти її, чи ти вийдеш, чи не вийдеш і так далі. Тож вони надають перевагу агентствам, які набирають людей, і з цим всім займаються. І от, наприклад, є варіант у нас по роботі ТРЦЗ, ось по ньому вам розкажу. Там зарплата йде 135 корун на годину, і там дуже прискіпливо вибирають людей. Там потрібні люди, які вже щось вміють говорити. Не просто агой на схле, але їм потрібна якась база слів. Це все вони беруть на поговору, тобто на співбесіді. Проводиться там іспит, показують, що, де, як. Далі за вами дивляться 2-3 дні, як ви працюєте, як ви справляєтесь. І вже потім вже кажуть, або беруть вас, або не беруть. Тобто вони розуміють, що їм потрібні люди надовго. І тому вони так відносяться до того, щоб люди сюди приїжджали, працювали. І вони платять 135 корун на годину, але при тому, як людина відноситься, якщо вона нормально все працює, робить, то вони отримують бонуси додаткові. Також оплачуємо відпустка, також різні там варіанти, всього цього там є, розумієте? І суботи робочі, і багато надгодин для тих людей, які хочуть працювати. Це дуже важливо. Тож, друзі, я хотів би на цьому зауважити вас всіх. Не треба казати, що все це війна, що ви не хотіли сюди їхати. Ви приїхали в цю країну, тож, будь ласка, робіть все те, щоб тут закріпитися на даний момент по цій візі захисту. І для цього потрібно якісь робити рухи. Це і вивчення чеської мови, це і поважати роботу, на якій ви знаходитесь, і поважати людей, які вам допомагають. Це головне. У мене на цьому все. Всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступних випусках. Всім пока!